Вітаю, друзі! Ви на каналі Моє, я Рома. І ви знаєте, я тут так подумав, що ми якось жодного разу в деталях не розбиралися про ось ці пристрої, які є в нас перед очима, а саме про бритви, стайлери чи машинки для стрижки волосся. І я підібрав одні з найпопулярніших моделей, і сьогодні вам про них розповім. Це відео буде, до речі, корисно для тих людей, які тільки починають доглядати за своєю, до прикладу, бородою, чи подумають перейти зі станка на електробритву, і також буде корисно для дівчат, які хочуть зробити подарунок своїй другій половинці. Перед тим, як почати, я хотів би висловити слова подяки нашим мужнім ЗСУ, адже саме завдяки їх надлюдським зусиллям ми маємо змогу працювати та записувати це відео. Слава Україні! Почну з найочевиднішого пристрою, а саме пристрій для того, щоб стригти волосся на голові. Мені здається, що багато кому така річ буде потрібна, і навіть якщо людина ходить до перукарні, якщо зачіска є проста, то можна придбати ось, до прикладу, машинку для стрижки волосся. Спочатку, можливо, попросити там дружину чи когось близько, щоб вас постригли, але я і знаю випадки, коли люди самі себе стрижуть за допомогою двох дзеркал. Звичайно, я такого не рекомендую робити, але такі можливості є. Отож, перший пристрій – це є машинка для стрижки волосся. Ми навіть, так би мовити, з коробки одразу ж бачимо, що намальований кран з водою. Це означає, що вона захищена від вологи. Тут розмова, мабуть, йде про не зовсім приймання душу і стрижка голови, бо це якось дивно, мені здається. Тут розмова йде, коли волосся вологе, мокре, і в нас є якась така певна потреба постригтися саме зараз. Або ж для миття даного пристрою це також буде корисно. Що тут є? Тут є декілька насадок, до речі, в комплекті поставляється. Якщо бути точним, їх три. Одна вже установлена, і дві насадки ви бачите перед собою. І також є ось така щіточка, яка дозволяє почистити уже безпосередньо саму насадку після її роботи. Регулювання висоти, тобто регулювання висоти оцієї насадки, вона буде змінюватися в залежності від того, в якому положенні знаходиться ось ця коліщатка. Саме у мене установлена зараз насадка в діаметрі від 3 до 15 мм, а ось ця насадка від 16 до 28 мм. Ну, звичайно, ви розумієте, що це розмова про висоту волосся, яка буде залишатися уже після стрижки. Також насадка, звичайно, що вона виймається. Давайте я продемонструю, це ще захисна плівка від виробника. Ось так вона всередині виглядає. І після того, як ви нею покористувалися, бажано взяти щіточку і її почистити. На практиці зазвичай відбувається це не після кожної стрижки. Нічого страшного не трапляється, тому що я сам також колись користувався ось такими пристроями. Зараз ходжу в перукарню. Сам користувався такими пристроями і чистив я не після кожного разу. Все працювало, все було добре, але виробник все ж таки рекомендує очищувати. Давайте я поставлю це все діло на місце. Також в комплекті поставляється ще ось така чорна насадка. Вона вже не регулюється, тобто вона є фіксована, і її висота 3 мм. Також в залежності від потреб може бути корисною. Я би ще хотів відмітити, що вона в мене не підключена. Натискаю на кнопку, і ви чуєте, що вона працює. Тобто, як ви вже здогадалися, ця модель є акумуляторна, і, що важливо, акумулятора тут вистачає при повному заряді на 75 хвилин роботи. 75 хвилин – це, ви самі розумієте, що це є дуже багато, і ви зможете постригти всю сім'ю на одному акумуляторі. А в часи блекаутів це доволі актуальна річ. Ще відмічу, що коли я вперше взяв в руку оцю машинку для стрижки волосся, мені здалося, що вона прорезинена. Але, ну, тобто, вона дуже приємна на дотик і міцно сидить в руці. Але це все ж таки є soft-touch пластик і з певним візерунком в потрібних місцях для того, щоб вона надійно в нас знаходилась в руці. І ви знаєте, от коли береш її в руку, от скажу так, нічого зайвого. Тобто вона не важка, легка, і мені здається, вона буде доволі комфортна в роботі. Сам нею не користувався. Ставимо її на місце, і аксесуари також сюди. До речі, я не всюди діставав. Ось така щіточка, вона поставляється з кожним пристроєм, який знаходиться у мене на столі для очищення. Наступний пристрій, він називається стайлер. Він у мене зараз в розібраному вигляді. Він працює наступним чином, тобто він загалом призначається для догляду за нашим лицем. Розмова йде про бороду, віски. Чисто теоретично ми можемо і волосся постригти, але виробник на це не розраховує. Тут встановлюється ось такий
регулятор висоти, назвемо його так. Він в діапазоні від 0,5 мм до 9 мм. Також ми можемо користуватися без нього, установивши просто саму насадку, та чи голитися начисто, в залежності від наших потреб в той чи інший момент. До переваг. Тут також soft-touch пластик. Тут уже є прорезинений корпус, тобто оця частинка, вона є резинова. І також її вже вистачає на 90 хвилин роботи. Я сумніваюся, що ви будете бритися 90 хвилин. Я думаю, що ця розмова буде більше про декілька використань там протягом тижня, протягом декількох тижнів, в залежності від того, як часто і скільки часу у вас займає бриття. До таких неочевидних переваг це те, що тут є індикація, індикація заряду, тобто ви будете знати, скільки ще залишилось у вас заряду. І також виробник говорить про те, що даного картриджа вистачає близько 4 місяців використання. Звичайно, це буде змінюватися від інтенсивності, проте якщо взяти середнє значення, це близько 4 місяців. І моє улюблене, звичайно, тут літій-іонна батарея. Ви знаєте, що літій-іонні батареї мають дуже багато переваг, зараз не буду про це говорити, але тут саме така. Тобто буде працювати він довго і все буде з нею добре. Зараз відставляємо його в сторону і рухаємося до наступного. Ось тут ще є така річ, як захист. Ви можете установити на саму голівку і таким чином захист для транспортування. Захистите від пошкоджень. Наступний товар – це також стайлер, тільки навіть з кількості насадок ми можемо зрозуміти, що в нього просто неймовірна область та галузь його застосування. Я говорю про те, що ми можемо ним брити, голити голову, лице, інтимні зони, зони пахв. Тобто, грубо кажучи, практично все тіло. І для цього у нас в комплекті поставляється цілих 14 насадок. Про всі насадки розповідати не буду, адже їх багато, 14, і кожна має різну висоту. Відповідно, ми в цих цифрах просто зараз заплутаємося. Я залишу в описі під цим відео посилання на всі товари і на цей стайлер в тому числі. Ви зможете, перейшовши за посиланням, самим ознайомитися з набором насадок. А розповім про неочевидні речі на перший погляд. Саме говорю про основний пристрій зараз, про його корпус. Він є металевий. На мою суб'єктивну думку, коли пристрій металевий, це, як звичайно, це додає його надійності. Це не тільки моя суб'єктивна, це об'єктивна думка. А на суб'єктивну, мені просто візуально подобаються пристрої, коли вони зроблені в металі. До речі, ця модель, вона, звичайно, також є акумуляторна. Вона здатна працювати до 180 хвилин від одного заряду, що говорить нам про багаторазове використання і не потрібно буде після кожного використання його заряджати. В комплекті поставляється, окрім самих насадок, ось такий зручний мішечок, куди ви зможете скласти всі ваші аксесуари та основний пристрій, і нічого не загубиться, і нічого не буде припадати пилюкою, що доволі є зручно. Але щоб бути з вами відвертим, я вставлю своїх 5 копійок. Особисто я вважаю, що краще би виробник зробив не мішечок, а певний кейс. Ми все туди закидуємо, ставимо в якусь там рюкзак, чи, до прикладу, в чемодан, і, звичайно, воно все перемішається, не зовсім зручно буде, на мою думку. Хоча виробник зробив саме так. Під фінал розповім вам про наш топовий гаджет. Це саме електробритва. Електробритва, вона в першу чергу помічається, що вона не важка, рука не буде виснажуватися під час гоління. Наступне – це те, що тут є вбудований акумулятор, якого вистачає на 60 хвилин роботи, а зарядка відбувається протягом 1 години і 5 хвилин, тобто швидко відбувається зарядка. Звичайно, якщо ми зранку прокидаємося і бачимо, що наша бритва розряджена, ми можемо поставити її на 15-20 хвилин, і цього буде достатньо для одного разу поголитися, якщо трапився такий, назвемо це, форс-мажором. Наступне – в комплекті поставляється кейс. Кейс, до речі, твердий. Тобто, якщо ми навіть десь його покладемо в рюкзак і в рюкзаку чимось притиснемо, то з самою бритвою нічого не трапиться. До переваг її я відмічу, що ось таким одним натисканням відкривається доступ до безпосередньо елементів, які здійснюють обертові рухи, що нас голять. Про це я трохи пізніше ще розповім. Я веду до того, що ми за допомогою одного натискання можемо поставити її під кран з водою і дуже швидко очистити. Наступне, тут використовується 45 лез, і вони здійснюють 90 тисяч
обертів, чи навіть, вірніше сказати, 90 тисяч разів обертаються за одну хвилину. Це дозволяє за один раз зістригати багато щитини і, відповідно, не пошкоджувати, вибачте, навіть правильніше сказати, не подразнювати нашу шкіру лиця. Звичайно, що вона підлаштовується під анатомію нашого обличчя і нам буде комфортно голитися, незважаючи на те, яка це частина безпосередньо нашої бороди. І це не пусті слова, адже тут є спеціальний датчик, який 125 раз в секунду щитує поверхню, на якій він зараз знаходиться, щитину, вірніше сказати, і вже в залежності від того регулює необхідну потужність, або збільшує її, або зменшує. Також тут в ручку вбудований ось такий стайлер, який дозволяє регулювати наші підбрити наші віски. Ось так він закривається. І щодо самих головок. Їхній кут 30 градусів. Сама цифра про себе нічого не говорить. Можна тільки зробити висновок, що вона буде плавно проходити по всіх, так би мовити, вигинах нашого обличчя, якщо я вірно висловився. Якщо не вірно, поправте мене в коментарях. Ось і все. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Всі коментарі я читаю та обов'язково на них відповім. Якщо вам сподобався цей відеоролик, залишайте, будь ласка, вашу уподобайку. І також, якщо трапилося, що ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. У мене все. Всім пока!